В Ужгород на церемонію запалювання олімпійського вогню завітав екстремальний мандрівник Микола Подризан. Тисячі кілометрів, десятки країн та безмежна жага до життя. Чоловік майже 7 років подорожує шляхом всесвітньої естафети олімпійського вогню. На інвалідному візку із факелом та українським стягом він долає кожен етап естафети. Площі вулиці, яким що Смолоски в 2004 році, приїжджаю туди і проїжджаю там 1206 метрів. Що така дистанція? Якщо 1206 метрів помножити на 35, то буде 42 кілометри 195 метрів. Тобто сивий українець на інвалідному візочку проїде маратон планетою Земля. І на сьогоднішній день я вже проїхав 31 етап з 35. Ідея проекту подорожі «Планета Земля. Погляд з інвалідного візка» у Миколи Подризана з'явилась після того, як у 2004 році він взяв участь у київському етапі всесвітньої естафети олімпійського вогню. Чоловік не був спортсменом та ще й пересувався на інвалідному візку. В проєкті є прагматична мета. Якщо одне речення, це буде адаптація пам'яток культури України для можливості відвіданих інвалідами, чи зараз кажуть людьми з інвалідністю, на основі сучасного досвіду, зібраного за маршрутом першої всесвітньої естафети олімпійського вогню 2004 року. Вірний компаньйон та помічник пана Миколи у кожній подорожі його дружина Наталія. Разом вони уже 27 років з того часу, коли чоловік потрапив у ДТП, зламав хребет і став пересуватись на інвалідному візку. Опустити руки – це не при Миколу. То в нього такого ніколи не було. Я вважаю, що інвалідність – то не вирок. Знаєте, якщо людина хоче, вона все може зробити. Загалом чоловік за життя уже побував у 59 країнах на 6 континентах. Одним з головних відвіданих місць пан Микола вважає штаб-квартиру Міжнародного олімпійського комітету в Лозанні. Туди його минулоріч особисто запросив президент МОК Томас Бах. Про мій проєкт завдяки Сергію Бубки дізнався пан Томас Бах, котрий назвав проєкт унікальним. Мені це дуже приємно, бо я українець, з Україною в серці їжджу світами. Десятки тисяч смолоскипоносців живуть на планеті, і тільки я, сивий дядько з України, козак з вусами, чи на візочку придумав таке. Не тільки придумав, а мені залишилося ще. Австралія далеко, але всього 3 етапи. Один із етапів у Москві чоловік вирішив виключити зі свого маршруту через російську агресію в нашій країні. Компенсує маршрут збільшенням дистанції в інших локаціях. Тож тепер попереду залишається тільки 3 етапи. 2 з них Микола Подзиран планує пройти навесні. Вже готується до подорожі в Австралію. Завершиться велика мандрівка останнім етапом влітку у Києві.